Я вітаю глядачів телеканалу «Рада», ефірі програма «Політика.UA». Про українську економіку та умови розвитку вітчизняного підприємництва будемо говорити в нашій студії з головою комітету з питань промислової політики та підприємництва Віктором Галасюком. Я вітаю вас в нашій вітаю студії. Вас. Розпочнемо, напевно, з найактуальнішого і того питання, яке практично досить активно обговорювалося і в сесійній залі, і з ухваленням або подовженням мита на металобрухт. Що насправді, як працюють ці механізми на сьогодні і чи дійсно рішення парламенту було логічним? Да, абсолютно логічним. Більш того, вперше металургійний закон про підвищення вивізного мита на металобрухт втричі ми з Олегом Ляшком ініціювали в парламенті ще минулого року. Влітку минулого року парламент його підтримав, вступив в дію цей закон. На сьогодні він вже діє понад 9 місяців і показав свою ефективність для країни, для галузі. Він дозволив ліквідувати критичний дефіцит металобрухту, сировини для металургійних підприємств. Він показав, що завдяки цьому закону, в тому числі, українські збройні сили забезпечені і технікою, і зброєю. Він показав, що нам вдалося зберегти понад 20 тисяч робочих місць українських металургів, не дати вкрасти їх за кордон. І, по суті, за цим законом стоїть додатково 1,5 мільярда доларів валютної виручки від товарного експорту. Тобто це фундаментальний промисловий закон. І декілька днів тому був нарешті підписаний закон про продовження дії цього підвищеного мита ще на один рік. Ми боролися за нього дуже непросто, бо ви знаєте, що президент накладав вето на цей закон, але повторно він був розглянутий комітетом промислової політики і підприємництва і був підтриманий більшістю голосів в парламенті, тому наша фракція вдячна тим, що є люди в парламенті, які розуміють, що промисловість – це поза політикою. Пане Вікторе, дія закону продовжена лише на один рік. І загалом, чи потрібно якимось чином врегулювати це питання загалом, ну от не лише там мито подовжити, а якимось чином взагалі інструменти і механізми в рамках розвитку металургійної промисловості передбачити? Безумовно, це є важливий антикризовий захід, але він дозволяє тільки зберегти ті позиції, які ми маємо сьогодні, не дати зруйнувати те, що є сьогодні. Бо, і забезпечити дешевою сировиною. Забезпечити, щоб ця сировина принаймні була, бо ви знаєте, що коли цього закону не було, навіть металургійні підприємства деякі зупинялися на декілька тижнів, тобто через відсутність сировини, а кожен металургійний завод використовує металобрухт. Тобто нема металобрухту, нема роботи, нема зарплати, і це просто катастрофа. Тому це дуже важливо. Але, безумовно, це не панацея, це антикриз. Наступні кроки – це запровадження сміливого, комплексного, системного промислового пакету реформ, який фракція Радикальної партії запропонувала вже в парламенті і на його виконання внесені вже законопроекти. Поки що дію закону подовжено лише на рік. От за рік можна встигнути щось змінити? І якщо, наприклад, через рік закінчиться дія цього закону, що ми отримаємо у підсумку? Ми запустимо той маховик металургійної промисловості або того продукту, який сьогодні конче потрібен, зважаючи на те, що дійсно це пов'язано із війною, і з необхідністю виробляти і військову техніку, зокрема? Цей закон дозволить втримати позиції, дозволить зберегти статус-кво, але для того, лише щоб рухатись вперед. Його буде норма, потенційно він його буде норма тимчасова через те, що в нас є зобов'язання перед міжнародною світовою організацією торгівлі, перед Європейським Союзом. І цей закон, він відповідає нашим міжнародним зобов'язанням, оскільки він є тимчасовим, він є вимушеним, він є обґрунтованим, він є недискримінаційним, але він не може мати постійного характеру. Тобто це тимчасовий захід, яким треба сьогодні скористатись для того, щоб зробити сильною не тільки гірничо-металургійний комплекс, а всю промисловість. А для того потрібен комплекс заходів, який наразі фракція Радикальної партії і пропонує у вигляді антикризового плану розвитку економіки і у вигляді його такого індустріального серця промислового пакету реформ. Ну, ще один такий документ, який запроваджує, можливо, тимчасові заходи для того, щоб підтримати і екологію в Україні, і не дозволити вивозити ліс-кругляк для того, щоб і вітчизняний виробник мав ту ж саму сировину, ліс для виробництва деревообробної промисловості, для того, щоб запустити і або підтримувати позиції саме деревообробної промисловості, вітчизняного виробника в цій сфері. Це закон про заборону вивозу лісу-кругляку. Так. Я розумію, що цей закон був непростий, довго билися, навіть міжнародні
наші партнери нам говорили на те, що ми не маємо права цього робити, але все-таки парламент підтримав і ще на 10 років підтримав саме цю заборону вивозу лісу-кругляку з України. Дійсно, що з цим законом буде? Адже знову хочуть повернутися до цього питання, і європейські партнери наполягають, щоб ми скасували дію цього закону. Ви праві, дійсно, наші закордонні партнери тиснуть на Україну для того, щоб цей закон був відмінений, для того, щоб українська сировина знов за безцінь поїхала за кордон, а відповідно українці далі перетворювались на вимушених заробітчан і їхали за цією сировиною в Польщі робити меблі, папір, пелети і так далі, бо в Україні нема сировини, нема роботи, нема нових виробництв. Ми цього безумовно не допустимо. Першим здобутком було те, коли ми з Олегом Ляшком і з однодумцями в парламенті вибороли цей закон, бо нам не вірили. Не вірили, що це вдасться на 10 років запровадити мораторій на експорт лісу-кругляка з України. Ми домоглися цього завдяки консолідації всіх здорових проукраїнських сил в парламенті. Другий здобуток був те, що цього року ми не дали відмінити дію цього закону. Ви знаєте, який шалений був тиск. Ви знаєте і заяви і єврокомісара, і керівництва Європарламенту. Ви знаєте, що і президент Порошенко давав обіцянки Євросоюзу відмінити цей закон про експорт лісу-кругляка. Але слава Богу, що не президент вирішує ці питання в парламентсько-президентській республіці, а парламент. І, безумовно, ми не дамо відмінити цей закон і український ліс. По-перше, ми збережемо екологію, по-друге, ми забезпечимо власну промисловість сировиною. Якщо ви подивитесь на статистику дій цього закону, ми постійно робимо офіційні запити і отримуємо інформацію з Державної фіскальної служби, з митниці. Статистика дуже чітка. В 2,5 рази зросло ввезення деревообробного обладнання в Україну. Що це означає? Це означає створення нових робочих місць, означає мільярди інвестицій. На 20% вже зросли надходження до державного бюджету податків від галузі. Збільшився експорт продукції обробленої деревини, тобто різного формату, і дошка, і меблі, і так далі, в той час як товарний експорт по країні в цілому, в інших галузях, на жаль, скорочується. Тобто абсолютно чітко видно, що цей закон приносить не тільки екологічну, а і економічну користь країні. Через такі закони і створюється добробут. Але знов-таки, це важливий такий галузевий закон, але через нього ми можемо створити десятки тисяч робочих місць, залучити мільярди інвестицій. Нам треба в Україні створити кілька мільйонів робочих місць і залучити сотні мільярдів інвестицій. А наскільки ми спроможні створити ці робочі місця? От ви сказали, що дійсно для того, щоб запрацювала на повну деревообробну промисловість, потрібні і технології, потрібно і обладнання, яке дозволить робити ці якісні меблі. І, напевно, потрібен і ринок збуту такої продукції, не лише внутрішній, але й зовнішній. Якщо проаналізувати оці всі складові цього процесу, на якому етапі знаходиться сьогодні Україна, і чи лише ухваленням цього документу ми зможемо зробити більш якісніші, ефективніші роботи цієї галузі? Дуже правильне питання. Інвестиції вже йдуть в країну, ми це довели чіткими фактами надходження до державного бюджету, надходженням інвестицій в країну. За інвестиціями йдуть технології. Коли створюються нові виробництва сьогодні в різних регіонах України, на Рівненщині, на Житомирщині, абсолютно в різних територіях, то це означає створення робочих місць. Це вони означає, такі створюються? От, вони створюються, яка динаміка причому, створення? Причому це дуже масштабні і показові інвестиції. Це створюються заводи вартістю і 20 мільйонів євро, і 40 мільйонів євро, і 100 мільйонів доларів. От я вчора був на Житомирщині, там планується величезна побудова нового заводу в майбутньому індустріальному парку. Тобто це вже реалії, тобто за інвестиціями йдуть технології, за ними йдуть робочі місця. І саме завдяки тому, що ми заборонили вивіз лісу-кругляку? Подивіться заяви європейських інвесторів, наприклад, Йохан Дунбек, українські лісопільні. Да? Вони інвестують 40 мільйонів євро в два заводи на Рівненщині. Тобто його заява абсолютно чітка, що він зайшов в Україну з інвестиціями тільки завдяки нашому з Олегом Ляшком і однодумцями закону про мораторій на експорт лісу-кругляка. Тобто це чітка заява. Тобто те, що вони могли це робити довіра. В себе, вони тепер можуть робити в Україні, вони будуть відповідно, це робити в них в Україні, є потреба. Бо їм це вигідно. Їм це вигідно, а українцям вигідно, щоб європейці приходили в нас, створювали виробництва, а не витягували з нас сировину, таланти і робочу силу, і все працює на інші країни, Україна залишається бідною. Ми це виправляємо крок за кроком. Але ви праві в своєму питанні, що це знов-таки, це не є єдине рішення, яке потрібно для галузі. Сьогодні ми працюємо над наступним важливим законом для того, щоб знищити корупцію в галузі продажу лісу. Це закон про ринок лісу в Україні всередині, для того, щоб запустити
прозорі ринкові аукціонні механізми для того, щоб передбачити гарантовані поставки по прямих контрактах, щоб інвестори були спокійні. А за ринки треба боротися. А там на сьогодні ніхто це, нас це не чекає з розпростертими обіймами. Все-таки обіймами. Має і дещо контрабандний характер. Якщо говорити про те, як працював цей закон тоді, коли він був до того, як ми його продовжили ще на 10 років, багато говорили про те, що все-таки контрабандно ліс вивозиться з України. Я знаю, що навіть народні депутати спеціально їздили на митниці і зупиняли фури, які вивозили ліс-кругляк з території України, навіть супереч того, що діяв закон. На сьогодні що з цим питанням і який контроль здійснюється за тим, як перетинає або чи перетинає ліс-кругляк сьогодні український кордон? Ви знаєте, це питання дуже гостре, і в нас дійсно є великі претензії до керівництва Міністерства фінансів, до міністра Данілюка, до митниці, через те, що дійсно не завжди дотримується виконання цього закону, є кричущі випадки, ми по ним включаємось в режимі парламентського контролю. Для того, щоб це вирішити на системній основі, бо не вистачить депутатів, ні радикальної партії, системний. Ні, це безумовно. Це ситуативний контроль, а мова йде про системний контроль, про і що потрібно кажу, для цього щоб зробити? Змінити правила гри, щоб це запобігти цьому на системній основі, ми внесли законопроект 5495, який передбачає криміналізацію контрабанди лісу-кругляка. Тобто посилення відповідальності? Безумовно. Жорстка відповідальність для того, щоб знали, що коли ловлять, це не просто там поліція там поговорила, якийсь там протокол виписала і відпустила, да? А що це кримінальне вплоть до тюрми відповідальність за контрабанду лісу-кругляка. Бо це є сировина стратегічна для України. Чому стратегічна? Тому що подивіться на Польщу. В Польщі та сама площа лісів, що в Україні. Повністю та сама площа лісів. Але при цьому поляки роблять товарної продукції зі свого лісу на 25 мільярдів доларів на рік. Українці ми робимо на 2,5. Ми що, в 10 разів дурніші, чи ліс не той, чи повітря не те, чи що не те. Тобто, а не та державна політика. Тому ми сьогодні, виправляючи ці правила гри, з одного боку, ми запровадили мораторій на експорт лісу-кругляка, це дає сировину всередині країни. Зараз ми запровадимо цей новий закон про ринок лісу, який дозволить ліквідувати всередині корупцію, кумівство і ті корупційні схеми, через які обмежують доступ реального виробника до сировини. Що є складовим документу? Ви кажете, як насправді ми зможемо контролювати все, що стосується питань поводження з лісом і загалом те, що відбувається у цій сфері? Цей закон передбачає наскрізний облік деревини від моменту її вирощення. Тобто ми відкриваємо всю інформацію? До моменту хто, її як, скільки виходить, скільки продажу. Вирубується, які площі, скільки засаджується? Загалом це повністю весь комплексний такий підхід? Якраз ми працюємо на цьому присвячений ще окремий законопроект, в якому ми передбачаємо прозорість і не тільки щодо лісових ресурсів, щодо земельних ресурсів, щодо надр, для того, щоб це не було кулуарно, як сьогодні. Бо сьогодні виробники навіть на балансі Держлісу, на сайті Держлісу не можуть навіть баланс деревини знайти. Тобто, дійсно, скільки вироблено, куди він пішов, скільки використано, скільки залишилось на складах. Тобто, сьогодні ця проблема існує. Тому ми її вирішуємо через це законодавство про ринок лісу. Ми запроваджуємо додаткові податкові стимули для виробництва в Україні. Ви знаєте, такі законопроекти, які вже прийняті в першому читанні, про індустріальні парки. Ми його будемо приймати найближчим часом в другому читанні, для того, щоб в Україні було вигідно створювати нові виробництва, для того, щоб в тому числі деревообробні промисловства йшли не тільки йшли там в Польщу чи в Словаччину, а йшли в Україну. Це системні такі законопроекти, які вже внесені нами в Раду як складова цього промислового пакету реформ, зняття штучних надмірних податків з промислових інвестицій. Те нульова ставка ввізного мита на обладнання, не тільки деревообробне, а взагалі всі види виробничого обладнання. Буде захід. Це ми хочемо запровадити хоча б років на 10, а там побачимо, немає нічого більш постійного, ніж тимчасове. Нам складові треба залучити інвестицію в країну. Загалом готове обладнання, яке одразу можна поставити і розпочати виробництво? Обладнання, яке буде використовуватись для виробничих процесів. І не тільки зняти з нього імпортне мито, а зробити розстрочку імпортного ПДВ на 3 роки для того, щоб його максимально здешевити. Тобто це комплекс заходів. З одного боку, це податкові стимули в індустріальних парках, це зняття по всій країні оцих штучних надмірних податків на промислові інвестиції, а окремо
окремо, те, що ви ще запитали, по компонентах, над цим ми зараз працюємо, бо ми ініціювали перегляд імпортних і експортних мит в інтересах українських виробників. Адже сьогодні абсолютно, ну, не то, що парадоксальна, ідіотська ситуація, коли сьогодні вигідніше в країни ввести готову продукцію, да, ніж компоненти для неї, для того, щоб тут її виготовити. Тобто, щоб білоруський транспорт, тут. Да, тобто білоруський, наприклад, там трактор можна ввести безмитно, да, для того, щоб ввести компоненти для його виробництва, треба заплатити. Тобто невигідно будувати в Україні виробництво. Ми це змінимо. Тобто ми сьогодні створили робочу групу, працюємо над цим. Тому, якщо говорити про такий от комплексний підхід, то якраз промисловий пакет реформ його передбачає. Тобто, з одного боку, дати ті інвестиційні стимули, про які ми щойно говорили, да, податкові стимули для створення нових виробництв. З іншого боку, передбачити оце революційний закон, який 25 років ніхто не наважувався його розробити і подати. Ми його в останній сесійний тиждень подали. Нова модель безкоштовного підключення до інженерних мереж. Бо сьогодні, коли будь-хто хоче щось побудувати промислове, цех, завод і так далі, він платить хабарі, він сам будує за свої кошти там чи ту підстанцію, чи якийсь інший інфраструктурний об'єкт, потім його заставляють подарувати його монополісту, ще заплатити державі податок на додану вартість, а потім в тарифі платити інвестиційну складову. Тобто 4 рази платить інвестор за те саме. Це пограбунок, який існує вже понад 25 років в Україні. Ми покладемо йому край. Ми через цей закон зобов'яжемо монополіста відшкодовувати інвестору ті витрати, які він несе на створення оцих об'єктів інфраструктури. До речі, підключення до інженерних мереж безкоштовне і в Ізраїлі, і в Сполучених Штатах Америки. І наша політична сила доможеться того, що ми зробимо так і в Україні. Окрім цього, ви знаєте, кричущий випадок, який відбувся в Києві щодо закупівлі польських трамваїв. Да? Коли польська компанія виграла тендер у українського львівського Електрону, тільки через те, що вони запропонували на 1000 гривень дешевше продати Києву 40 трамваїв. Сума закупівлі на 2 мільярда гривень, да? І там економія 1000 гривень, і вони вирішили купувати у поляків. Це нонсенс. Щоб такого ніколи більше в житті не відбувалося. Ми з Олегом Ляшком і колегами зараз закінчуємо вже розробку і внесемо наступного місяця в парламент законопроект, який заставить державні закупівлі працювати за формулою «Купуй українське». Коли братись в розрахунок буде не просто ціна, а буде братись в розрахунок використання праці українців, сировини, матеріалів, компонентів українського виробництва, української електроенергії і так далі. Тобто використовуєш українську сировину, маєш переваги перед іноземним виробництвом. В системі державних закупівель. А чи, якщо аналізувати ті інструменти, які запроваджені недавно, і систему Прозоро, яка працює саме в системі державних закупівель, то інформація настільки відкритою є, що мені здавалось би, що ну не може бути там варіантів або якихось моментів, які можуть бути пов'язані з корупцією, або хтось витукує інформацію, чи як все відомо одразу і зрозуміло, хто і як, на яких умовах виграв той чи інше державне замовлення. Ви знаєте, чому, на жаль, трапляються такі випадки? Ми навіть чули ще про гірші випадки, що практично підлаштовуються і корупційні схеми. На жаль, диявол в деталях, і ми з вами розуміємо, що, по-перше, дуже багато залежить від постановки технічного завдання, навіть от по цих трамваях, да? Строк постачання. Коли строк постачання коротший за цикл виробництва, то зрозуміло, що тендер виграє той, в кого ці трамваї вже виготовлені. А за моєю інформацією, в поляків ці трамваї вже виготовлені, їх просто не купили росіяни. Тобто і в цьому треба розбиратися. Тобто є критерії, на які дуже орієнтуються? Це ви маєте на увазі? Я маю на увазі, що важливо не просто через Прозоро чи не Прозоро, через яку електронну систему здійснюється закупівля, а що при формуванні технічного завдання, умов постачання, дуже важливо, які умови задані на старті. Або пріоритет ставився саме на вітчизняного виробника. Сьогодні пріоритет не може ставитися, бо в законі допущена дуже системна помилка. Система Прозоро, вона працює ну, в якомусь сенсі примітивна, да? Бо згідно закону враховується тільки один критерій – ціна. Тобто той, хто пропонує дешевше, менше, той виграє, розумієте? Але в цьому немає копійки. В цьому немає логіки, бо краще купити ті трамваї, навіть якщо вони на 5%, на 10% коштують дорожче, купити їх в Україні, тому що кошти повернуться в бюджет через податки, тому що це тисячі робочих місць, тому що це не треба буде людям потім давати субсидії, дотації і пособія по безробіттю через те, що вони втратили роботу, через те, що підприємство буде платити до державного бюджету, причому і місцевого, і центрального, і так далі. Розумні країни це прораховують і
закладають, що не просто ціна є критерій при державних закупівлях, а інші фактори, в тому числі використання місцевої робочої сили, сировини. Це те, що ми хочемо зробити. Це те, що сьогодні, до речі, президент Трамп робить в Сполучених Штатах Америки в різних формах. Це треба робити Україні. Які ще стимули можуть з'явитися вітчизняного виробника, особливо що стосується експорту і валютної сфери? Це дуже важлива сфера, бо ми вже з вами сказали, зняти оці вхідні бар'єри для інвесторів по підключенню до інженерних мереж, щоб не було хабарів, надмірних платежів і так далі. Надати податкові преференції для того, щоб було вигідно створювати тут виробництво, але потім треба продукцію продавати. Ви правильно питаєте, бо продавати нам треба на експорт дуже багато для того, щоб підняти країну. Не лише внутрішній ринок, потрібно шукати ринок збуту і за кордоном. Нам потрібна валюта для того, щоб вирівняти наш торгівельний баланс, який вже 14 років, на жаль, дефіцитний, тобто ми в мінусах. Ми більше купуємо за кордоном, ніж продаємо за кордон. Це треба виправити. Виправити це можливо тільки через такий сміливий, дуже комплексний підхід. Зокрема, ви знаєте, що минулого року ми в парламенті нарешті вибороли прийняття закону про експортно-кредитне агентство. Теж 25 років Україна в клубі відсталих країн, у яких немає експортно-кредитне агентство. Ми країну закон цього клубу є, але виводимо. Він ще практично майже не працює. На жаль, уряд порушив вимоги закону щодо термінів створення експортно-кредитного агентства, але ми з лідером радикальної партії Олегом Ляшком зустрілися з прем'єр-міністрами. Він особисто дав обіцянку, що восени цього року експортно-кредитне агентство буде створено. В чому дуже важлива роль цієї інституції? Тому що це експортно-кредитне агентство буде компенсувати частину відсоткової ставки по кредитах для українських виробників, які продають продукцію на експорт. А ми розуміємо, наскільки це важливо, бо кредити сьогодні надзвичайно дорогі. І буде єдиним центром, правильно? Для того, щоб... Це буде фактично як рука підтримки, реальної підтримки української промисловості. Словості виробництво орієнтовано на експорт. Воно буде страхувати, гарантувати експортні контракти. Наші літакобудівники, вагонобудівники, суднобудівники, машинобудівники зможуть брати участь в тих тендерах, від яких сьогодні нас просто відсікають за кордоном, тому що в нас немає експортно-кредитного агентства, ніхто не може на рівні держави прогарантувати ці контракти. Тобто ми це виправимо і вже найближчим часом. Це буде дуже потужний стимул і механізм перетворення України з сировинної колонії дійсно на виробника і експортера готової продукції. Але не тільки це, бо в сфері, наприклад, експорту ми пропонуємо зараз відмінити ту ганебну норму, яка існує щодо обов'язкового продажу валютної виручки експортерів. Да? Це, по суті, так, один з видів пограбунку українських експортерів. І, до речі, експорт падає дуже багато. Чому? Через це. Коли я аналізував причини падіння українського експорту, 64 мільярди доларів в 2012 році до 34 сьогодні, тобто майже в двічі, то там безумовно російська агресія і втрата російських ринків, але це менше половини падіння. Інше, це недолуга економічна політика, яку ми якраз і пропонуємо, як виправити через промисловий пакет реформи, через антикризовий план розвитку економіки. Пропонуючи такий варіант і такий шлях проведення реформ у системі підприємництва і української промисловості, ви пропонуєте одразу такий комплексний системний підхід, що означає уже стратегічне бачення, не лише тактичні кроки. Абсолютно. Як правило, зараз здійснюються реформи, от давайте виправимо те, а потім подивимося, як воно спрацює, безумовно. А тоді будемо продовжувати далі. А ви пропонуєте одразу цілий пакет реформ, аналізуючи всі сфери, всі напрямки, для того, щоб цілий комплекс одразу запустити інструментів, які працювали б на ефективність праві. Української економіки. Цей підхід, який ми пропонуємо, він діаметрально протилежний підходу влади. Влада каже, дерегуляція, приватизація, вибачте, імітація боротьби з корупцією, ми кажемо реальні речі. Ну, принаймні, дешеві ми кредити. Говоримо зараз також про владу, через те, що ми говоримо про парламент і про профільний парламентський комітет, де працює група, яка створює ті документи і інструменти на правовому рівні, які допоможуть дійсно на жаль, на сьогодні промислова політика, як і фракція Радикальної партії, в опозиції. Але ми це обов'язково змінимо. Комплексний підхід – це одночасно дешеві кредити, це ліквідація тих корупційних бюрократичних поборів і штучних поборів податкових і митних з інвестицій, які заходять в країну. Це підтримка українського виробника і експортера на закордонних ринках не політичними гаслами, а через експортно-кредитне агентство доларом, євро і гривнею. Це формула державних закупівель «Купуй українське» для того, щоб ми не програвали внутрішню конкурентну боротьбу, коли нас на зовнішніх ринках ніхто не чекає. Це зняття тих штучних регуляцій Нацбанка, які покладені на інвесторів, на експортерів, що вони, навіть заробляючи долари і євро, бояться їх заводити в країну. Ми це докорінно змінимо, і ці законопроекти, більшість з них вже внесена у Верховну Раду. Що на рівні
Народній ініціативі розроблених законопроєктів виглядає все досить гарно. Хотілося, щоб ці рішення ще знайшли підтримку в сесійній залі, і ми змогли запустити ці інструменти вже в дію. Я впевнений, що знайдуть, бо це питання стратегічні для країни, вони поза політикою. Віктор Галасюк, голова комітету з питань промислової політики та підприємництв, був гостем нашого ефіру. Дякую вам і бажаю успіху. Дякую. Дійсно, прекрасні ідеї. Дякую глядачам за увагу до парламентського. Зустрінемось.